Льюіс Керрол. Пригоди Аліси в Дивокраї. Частина друга. Розділ сьомий. Безглузде чаювання. Біля будинку під деревом було накрито стіл, а за тим столом сиділи й пили чай, березневий заєць і капелюшник. Поміж них міцно спала миша Соня. Капелюшник і заєць зіперлися на неї, мов на подушку, і перемовлялися понад її головою. «Бідолашна Соня!» – подумала Аліса. «Дали б їй так незручно! Утім, вона спить, а отже їй байдуже!» Стіл був чималий, проте чаювальники сиділи лише з одного боку, примостившись на куточку. Помітивши Алісу, вони зарепетували. «Зайнято, зайнято, місць немає!» «Місця скільки завгодно!» – обурилася Аліса і усілась у велике крісло на чолі стола. «Випий вина!» – бадьоро запропонував березневий заєць. Аліса охопила оком весь стіл, проте не побачила на нім ані пляшки, ані келихів. «Я його не бачу!» – розгублено зауважила вона. «А вже ж, бо його тут немає!» – відповів березневий заєць. «Нащо ж тоді пропонувати?» – розгнівалася Аліса. «Це не надто чемно». «А навіщо ти сідала за стіл без запрошення?» – навзаєм відповів заєць. «Це також не чемно». «Я не знала, що цей стіл виключно для вас», – пояснила Аліса. «Начиння тут набагато більше». «Тобі не здається, що ти занадто кудлата?» Ні сіло, ні впало, запитав капелюшник. Досі він зберігав мовчанку, допитливо зиркаючи на Алісу. «Не завадило б підстригтися!» «Не варто переходити на особистості», – суворо зауважила Аліса. «Це вельми грубо!» Капелюшник здивовано вирячив очі, проте не спромігся вигадати дотепної відповіді. «Чим ворон схожий на парту?» – нарешті спитав він. «Уже ліпше», – зраділа Аліса. «Полюбляю веселенькі загадки». «Здається, я можу відгадати», – промовила вона вголос. «Ти маєш на увазі, що думаєш, ніби знаєш відповідь на цю загадку?» – спитав заєць. «Саме так», – покивала Аліса. «Так би й сказала», – пхикнув заєць. «Завжди кажи те, що думаєш». «Я так і роблю», – поквапливо вигукнула Аліса. «Принаймні я завжди думаю те, що кажу, а це одне й те саме». «Аж ніяк», – заперечив капелюшник. «Тоді можна було би стверджувати, ніби я бачу те, що їм, і я їм те, що бачу. Також одне й те ж саме. Або я маю те, що люблю, і я люблю те, що маю. Одне й те ж саме», – підтримав його березневий заєць. «Ти ще скажи», – пробурмотіла крізь сон Соня, «буцімто я дихаю, поки сплю, і я сплю, поки дихаю». «Одне й те саме». «Гадаю, для тебе вже точно немає різниці», – заявив капелюшник. І на тому бесіда урвалася. Хвилинку чи дві товариство сиділо мовчки. Аліса з усіх сил намагалася пригадати все, що знала про воронів та парти. Першим подав голос капелюшник. «Яке сьогодні число?» – запитав він, обертаючись до Аліси і витягаючи з кишені годинника. Кинувши на годинник занепокоєний погляд, капелюшник добряче потрусив ним і приклав до вуха. Аліса напружила пам'ять і відповіла. «Четверте». «Запізнюється на 2 дні», – зітхнув капелюшник. А тоді вигукнув з пересердя, ручку розвернувшись до зайця. «Я ж казав, не можна змащувати його вершковим маслом». «Масло було найсвіжішим», – пролопотів заєць. «А вже ж, однак туди вочевидь насипалися крихти», – скривився капелюшник. «Не слід було мастити хлібним ножем». Березневий заєць узяв годинника і похмуро глипнув на нього. Потім занурив його в чашку з чаєм і знову глипнув. «Запевняю тебе, масло було свіжесеньким», – повторив заєць, либо нічого кращого вигадати просто не зміг. Аліса з цікавістю зазирнула йому через плече. «Який кумедний годинник!» – зазначила вона.
Він показує день, а не час. Ну то й що? Пробурмотів капелюшник. Хіба твій годинник показує рік? Звісно, ні, дещо здивовано відгукнулася Ліса. Адже рік триває так довго. От і в мене так само, погодився капелюшник. Аліса знітилася. Слова капелюшника не мали сенсу, хоча кожне окреме слово було цілком зрозумілим. «Я не зовсім вас зрозуміла», – зізналася вона. «Соня знову спить», – кивнув на мишу капелюшник і хлюпнув їй на ніс гарячого чаю. Соня роздратовано потрусила головою і, не розплющуючи очей, пролопотіла. «Так і так, я збиралася сказати те саме». «Відгадала загадку», – поцікавився капелюшник, знову розвертаючись до Аліси. «Ні», – зітхнула Аліса. «Я здаюся. А яка правильна відповідь?» «Гадки не маю», – стенув плечима капелюшник. «І я також», – відгукнувся березневий заєць. Аліса зітхнула. «Коли вам нічого робити», – сердито зазначила вона, – «могли би вигадати щось краще, ніж загадки без відповіді. Бо лише даремно змарнували час». «О, якби ти знала час так чудово, як я!» – заперечив капелюшник. «Ти б такого не казала. Його неможливо змарнувати. Не на того натрапили». «Не зрозуміла», – похитала головою Аліса. «А вже ж!» – презирливо викривив вуста капелюшник. «Дали б ти з ним ніколи й не розмовляла». «Може, й не розмовляла», – обережно відповіла Аліса. Зате неодноразово думала про те, як проміняти його так на так. «Ну, зрозуміло», – вигукнув капелюшник. «Проміняти час. Кому ж хочеться, щоб його міняли? Якби ти з ним не сварилася, то легко могла б просити в нього все, чого забажаєш. Припустімо, зараз 9 ранку, час навчання. А ти промовила до нього всього одне слівце. І гоп, стрілка помчала вперед. 1:30. Час обіду». «Було б добре», – тихесенько зіткнув березневий заєць. «Звісно, це було б причудово», – замислено промовила Аліса. «Але тоді я не встигну зголодніти». «Спочатку, можливо, не встигнеш», – підтвердив капелюшник. «Проте тобі до снаги скільки завгодно тримати стрілки на 1:30, еге ж?» «Саме так ви і вчинили?» – висловила здогадку Аліса. Капелюшник сумовито похитав головою. «Ні», – відповів він, – «ми з ним посварились у березні. Незадовго до того, як оцей…» – він тицьнув ложечкою в березневого зайця – «з'їхав із глузду. Королева влаштувала великий концерт, на якому я мав співати Пугача. Знаєш таку пісню?» «Що ж ти, Пугачу, моргаєш? Що з тобою? Як же взнаєш?» «Щось я такого не чула», – сказала Аліса. «Далі ось так», – продовжив капелюшник. «Ти кружляєш наді мною, мов таріль вниз головою». Несподівано Соня похопилась і затягнула у вісні. «Ти моргаєш, моргаєш, моргаєш», – і співала так без упину. Довелося капелюшникові та зайцю щепнути її з обох боків, аби вона нарешті замовкла. «Тільки-но я доспівав першого куплета, аж раптом хтось каже. Звісно, ліпше він мовчав, але ж треба якось змарнувати час». «Королева як заверещить! Змарнувати час! Він хоче даремно згубити час! Голову геть!» «Це ж так жорстоко!» – скрикнула Аліса. «Відтоді, – тужливо продовжував капелюшник, – час для мене навіть пальцем не поворухне. І на годиннику постійно 6. Раптово в Аліси сяйнула думка. «Саме тому стіл накрито до чаю?» «Еге ж», – зітхнув капелюшник. «Тут завжди панує час чаювання. Ми не встигаємо, бодай посуд помити». «Тому просто пересаджуєтеся?» – здогадалася Аліса. «Точнісінько так», – покивав капелюшник. «Вип'ємо 1 чашку і пересаджуємося до наступної». «А що буде, коли ви дістанетесь останньої чашки?» – ризикнула запитати Аліса. «А що буде, як ми змінимо тему?» – роздратовано озвався березневий заєць і демонстративно позіхнув. «Набридли мені ці балички. Моя пропозиція така.
Нехай шановна панна розповість нам казочку. Ох, боюся, що я нічого не знаю, злякалася Ліса. Тоді нехай розповідає Соня, закричали капелюшник і заєць. Соню, прокидайся! Соня поволеньки розліпила очі. Не збиралась я спати, хрипко пробуркотіла вона. Я чула все, про що ви говорили. Розповідай казку, наказав березневий заєць. Так-так, прошу, розкажіть, будь ласка, підхопила Аліса. І поквапся, додав капелюшник, бо знову заснеш. Жили собі три сестрички, скоромовкою почала Соня. Звали їх Елсі, Лесі й Тілі, а мешкали вони на дні колодязя. А що вони їли? Запитала Аліса. Її завжди цікавило, чим харчуються інші люди. Мед, трохи подумавши, відповіла Соня. Повсякчас лише мед? Та це неможливо, заперечила Аліса. Вони б тоді захворіли. А вони й захворіли, продовжила миша. І то дуже серйозно. Аліса силкувалася зрозуміти, як же таке можливо все життя їсти виключно мед. Однак це виявилося так складно і химерно, що вона лише запитала. А чому вони мешкали на дні колодязя? Випий ще чаю, запропонував заєць, схиляючись до Аліси. І ще? Перепитала Аліса, образившись. Але ж я досі нічого не пила. Вона більше не бажає чаю, промовив заєць сам до себе. Либонь, ти хочеш сказати, що менше чаю вона не бажає? Виправив його капелюшник. Адже набагато простіше випити більше, аніж менше за нічого. Вашої думки ніхто не питав, сказала Аліса. А хто тепер переходить на особистості? Радісно всміхнувся капелюшник. Аліса не спромоглася на відповідь. Вона налила собі чаю, намастила хліб маслом і розвернулася до Соні. То чому ж вони мешкали на дні колодязя? Миша знову замислилась і невдовзі відповіла. Тому що в колодязі був мед. Таких колодязів не існує, обурилася Аліса. Проте капелюшник із зайцем на неї грізно вирячились, а Соня похмуро пробурмотіла. Коли не вмієш чемно поводитися, розповідай далі сама. Вибачте, знітилася Аліса. Будь ласка, продовжуйте. Я не заважатиму вам. Мабуть, десь можна знайти один такий колодязь. От іще сказала, один, пхикнула Соня, але погодилася продовжувати оповідь. Отже, не так швидко робиться, як мовиться. Кожен день три сестрички проживали. Проживали? Перепитала Аліса. А як вони проживали кожен день? Не проживали, а прожували. Наголосила Соня. Звісно, вони жували мед. Потребую чистої чашки, перервав її капелюшник. Тож посуньмося, гаразд? І він пересів на сусідній стілець. Соня всілася на його місце, березневий заєць на місце Соні, а Аліса знехотя на стілець зайця. Задоволеним виявився лише капелюшник. Аліса ж навпаки була вкрай обурена, оскільки березневий заєць тільки-но вивернув у свою тарілку глечика. Аліса не хотіла знову скривдити Соню, тому запитала дуже обережно. «І все ж не розумію, як же вони там жили?» «Як-як?» – відповів за мишу капелюшник. «Як мухи чи бджоли? Додавали куті меду, мазали медом по губах, липнули врешті-решт до меду. От як! Утямила дурненька!» «Але чому?» – не вгавала Аліса, пропустивши повз вуха останні слова капелюшника. «Бо мед їсти, у вулик лізти». Ця відповідь настільки спантеличила бідолашну Алісу, що вона миттєво принишкла. «Отак вони й жили?» – вела собі спроквола, раз по раз позіхаючи і мружачи очі сонним голосом Соня. «Як мушки в окропі!» Плаваючи медом і молоком, і малюючи мед. Бо вони малювали всяке різне, все, що починається з літери «М». «Чому з «М»?» – спитала Аліса.
«А чом би й ні?» – подав голос березневий заєць. Аліса замислилась, а тоді мрійливо промовила. «Мені би теж кортіло помалювати у колодязі». «Помалювати і уколотися?» – недочув заєць. Тим часом Соня стулила повіки і задрімала. Коли раптом капелюшник вщипнув її, вона скинулася, пронизливо вирискнувши. «Починається з літери М», – продовжила вона. «Сестрички малювали мед, молоко, мишоловки, місяць, музику, меншість. Ти коли-небудь бачила, як малюють меншість?» «Меншість чого?» – запитала Аліса. «Нічого», – буркнула Соня. «Просто меншість». «Не знаю», – стинула плечима Аліса. «Можливо». «Коли не знаєш, то мовчи», – перервав її капелюшник. Такого нахабства Аліса не могла стерпіти, тому мовчки підвелась і пішла геть. Соня одразу ж заснула, а капелюшник із зайцем не звернули на Алісу ані найменшої уваги, хоча вона озирнулася раз чи двічі, сподіваючись, що її запросять повернутися. Озирнувшись востаннє, Аліса помітила, як заєць і капелюшник пхають Соню до чайника. «Більше я туди ні ногою», – ображено бурмотіла Аліса, продираючись крізь лісові хащі. «Ніколи не бачила такого безглуздого чаювання». Несподівано вона помітила дверцята просто у стовбурі одного з дерев. «Як дивно», – вкотре подумала Аліса. «Утім, сьогодні все дивне. Цікаво, що я побачу, коли зазирну в ці дверцята?» Саме так вона і зробила. І знову опинилася в довжелезній залі біля скляного столика. «Ось теперечки я буду розумнішою», – вирішила Аліса і, взявши ключика, перш за все відімкнула дверцята до саду. А вже потім видобула з кишені шматочки гриба і заповзялася гризти їх, аж поки не стала заввишки з фут. Тоді вона пройшла вузеньким коридорчиком і врешті-решт потрапила до чарівного садочка, де буяли барвисті квіти, дзюркотіли кришталеві водограї. Розділ 8. Королівський крокет. На вході до садочка квітнув розкішний трояндовий кущ. Він увесь був усипаний білими трояндами, одначе троє садівників, що скупчилися навколо, наполегливо фарбували його в червоний колір. Аліса здивувалася і попрямувала до куща, аби довідатися, що ж там відбувається. Наближаючись, вона почула, як один із садівників говорив іншому. «Обережніше, П'ятірко, ти мене знову забризкав». «Я не винен», – огризнувся П'ятірка. «Це Сімка штовхнув мене під лікоть». Сімка зиркнув на нього і злісно промовив. «Правильно, П'ятірко, моя хата з краю, нічого не знаю». «Стулипельку», – вишкрився П'ятірка. «Учора я на власні вуха чув, як королева казала, що тобі давно час одрубати голову». «За що?» – поцікавився перший садівник. «Тебе, двійко, це не обходить», – відрізав Сімка. «А вже ж обходить», – заперечив П'ятірка. «І я йому скажу, за що. За те, що приніс кухарці цибулинки тюльпанів замість цибулі». Сімка пожбурив свого пенслика. «Ну, знаєте, такої несправедливості!» Почав бува він, аж раптом помітив Алісу і примовк. Решта садівників озирнулись, і вся трійця низенько вклонилася. «Скажіть, будь ласка», – несміливо спитала Аліса, «навіщо фарбувати троянди?» П'ятірка із Сімкою нічого не відповіли, і лише скосили очі на двійку. Той відвів погляд і тихо промовив. «Бачте, панночко, нам наказали посадити червоні троянди, а ми, ростолепи, посадили білі. Якщо королева про це дізнається, ми накладемо головою. Ото, панночко, ми і пнемося зі шкіри, поки королева не з'явилася тутучки». Тієї ж миті П'ятірка, що повсякчас зиркав у глиб саду, вигукнув. «Королева!» Садівники гепнулися до лілиць, долинули кроки. Аліса озирнулася.
Їй страшенно кортіло побачити королеву. Попереду крокували 10 солдатів зі списами в руках. Вони дуже скидалися на садівників. Такі ж пласкі, майже квадратні, з руками і ногами по кутах. За ними на зерці крокували 10 челядників. Їхній одяг було гаптовано хрестами, а йшли вони парами, як солдати. На 5 челяді наступали королівські діти у строях, розшитих сердечками з червоного золота. Малюків теж було 10, і вони виглядали справжнісінькими лялечками. Побравшись за руки, вони пустотливо підстрибували і крутилися, мов дзиги. А за ними повагом чимчикували гості, здебільшого королі та королеви. Був серед них і білий кролик. Він знервовано щось лопотів і до всіх посміхався. Кролик проминув Алісу, не помітивши її. На зерці за гостями крокував червовий валет. Він ніс корону на пурпуровій подушечці. А замикали пишну ходу червові король із королевою. Аліса завагалася. А чи не слід і їй упасти до лілиць перед таким блискучим почтом? Однак жодних правил із цього приводу вона не пам'ятала. І взагалі, нащо влаштовувати пишну ходу, якщо всі гепатимуться додолу і ніхто нічого не побачить, вирішила вона. І Аліса залишилася стояти. Коли почет досяг її, всі зупинилися і виболошилися на неї, а королева суворо запитала: «Це хто така?» Вона звернулася до валета, але той лише всміхнувся і поштиво вклонився. «От дурень!» – вигукнула королева, роздратовано смикнувши головою. Потім вона глипнула на Алісу і запитала: «Як тебе звати, дитинко?» «Мене звати Алісою, ваша величносте», – чемно відповіла Аліса. А подумки додала: «Це ж лише колода карт, чому я маю їх боятися?» «А це хто такі?» – тицнула пальцем у садівників королева. Вони лежали до лілиць навколо трояндового куща. А оскільки сорочки в усіх були однакові, королева не могла визначити, хто це – садівники, солдати чи, може, її власні діти. «Звідки мені знати?» – відповіла Аліса, здивована власною сміливістю. «Якого мені батька горе?» Королева аж позеленіла від люті, пустивши очима блискавки, чим дуже заверещала: «Голову геть! Голову! Маячня!» – заявила Аліса дуже голосно і впевнено. Королева враз затнулася, а король торкнувся її плеча і лагідно промовив: «Ну, гарячкуй, любонько, вона ж лише маленька дитинка». Королева сердито пхикнула і наказала валетові: «Оберни її, голі черева!» Валет обережно поперекидав садівників краєчком пантофлі. «Підведіться!» – наказала королева верескливим пронизливим голосом. Садівники скочили на рівні і заповзялися вклонятися королеві, королю, їхнім дітям і всьому почту. «Припиніть негайно!» – ще гучніше заверещала королева. «Через ваші вихиляси в мене голова пішла обертом!» І, метнувши погляд на трояндовий кущ, додала: «А що це ви тут робили?» «Ваша величносте», – покірливо розпочав двійка, встаючи на одне коліно, – «ми хотіли...» «Усе зрозуміло», – просичала королева, що вже встигла роздивитися на половину пофарбовані троянди. «Голови геть!» І почат посунув далі. Лише 3 солдати затримались, аби виконати вирок королеви. Перелякані небураки, садівники кинулися шукати захисту в Аліси. «Не бійтеся», – заспокоїла їх Аліса, – «я не дозволю скривдити вас». І вона запхала їх до квіткового горщика, що стояв неподалік. Солдати вешталися, шукали, то так і пішли ні з чим. «Ну що, їхні голови вже полетіли?» – вимогливо спитала королева. «Загули їхні голови, ваша величносте», – відзвітували солдати. «Чудово!» – розпливлася в посмішці королева. «Тоді зіграємо у крокет?» Солдати мовчки глипнули на Алісу, вочевидь королева зверталася до неї. «Зіграємо!» – відважно відгукнулася Аліса. «То ходімо!» –
– заволала королева. Тож Аліса приєдналася до гурту гостей, подумки гадаючи, що ж із того вийде. «Яка причудова сьогодні погода! Егеш!» – пролунав непевний голосок. Аліса скосила очі і побачила білого кролика, що підтюпцем біг поруч, раз по раз поглядаючи на неї із занепокоєнням. «Так-так, погода просто казкова», – погодилася Аліса. «А де ж герцогиня?» «Цить!» Кролик приклав пальця до вуст і полохливо роззирнувся, а тоді встав навшпиньки і прошепотів Алісі просто у вухо. «Її засудили до страти!» «За що?» – здивувалася Аліса. «Здається, ти сказала, як шкода?» – вдавано не розчув кролик. «Я такого не казала», – палко заперечила Аліса. «Мені я ні трішечки не шкода. Я спитала, за що?» «Вона понадавала королеві ляпасів», – прошепотів кролик. Аліса порснула зі сміху. «Цить ти, цить!» – сполошився кролик. «А раптом королева почує!» «Розумієш, як сталося? Герцогиня спізнилася, а королева й говорить. «Усі по місцях!» – гримнула королева. І всі помчали, штовхаючи один одного, перечіплюючись, гепаючись на землю і знову зводячись на ноги. Проте вже за хвилину гравці стояли на своїх місцях. Настав час крокету. Аліса відзначила, що ніколи дотепер не бачила такого дивного ігрового майданчика. Суцільні рівчаки та горбочки. Та це ще нічого. Замість куль там були їжаки. Молотками працювали фламінго, а воротами – солдати. Вони згинались у формі місточка і стояли так, доки тривала гра. Чесно кажучи, грати на такому майданчику виявилося вкрай складно. Аліса ніяк не могла впоратися зі своїм фламінго. Варто було їй перекинути птаха до гори дригом, сунути під пахву і відвести назад його ноги, аби націлитися на їжака, як той вигинав шию і зазирав Алісі просто в очі, та ще з таким зачудуванням, що вона тут таки починала сміятися. Коли ж їй зрештою вдавалося увігнати фламінго в потрібне положення, то у їжака вже і слід холов. Він хутенько розкручувався і чимчикував собі геть. На додачу всі їжаки в неї чомусь закочувались у рівчаки, а солдати ворота випростовувалися і переходили на інший бік поля. Тому кінець кінцем Аліса зробила висновок, що це надто складна гра. Гравці завдавали ударів одночасно, не чекаючи на свою чергу, і повсякчас сварилися через їжаків. Тож невдовзі королева оскаженіла, розпочала тупотіти, вимахувати руками і верещати: «Голову геть! Голову геть!» Аліса занепокоїлася. Звісно, вони з королевою поки що не мали нагоди серйозно посперечатися. Проте сварка могла спалахнути будь-якої миті. «Ой, лишенько, що зі мною тоді буде?» – думала Аліса. «Вочевидь, тут страшенно полюбляють рубати голову. Дивно, що хтось іще залишився живим». Вона розвернулася, шукаючи нагоди непомітно втекти. Аж раптом в неї над головою вигулькнуло щось химерне. Спершу Аліса не второпила, що воно є. Та вже за хвилину зрозуміла – в повітрі ширяє широка посмішка. «Та це ж чеширський кіт!» – зраділа вона. «От файно, хоч буде з ким побалакати». «Якся маєш?» – поцікавився кіт одразу по тому, як його посмішка цілком окреслилася. Аліса дочекалася, доки вигулькнуть очі, а тоді мовчки кивнула. «Відповідати все одно немає сенсу», – вирішила вона. «Хай спершу з'являться вуха, бодай одне». За хвилину в небі вже висіла ціла котяча голова. Тож Аліса опустила свого фламінго на землю і почала розповідати, втішена тим, що має співрозмовника. Кіт, напевно, вирішив, що голови буде достатньо, тому надумав не показуватися рештою свого тулуба. «Як на мене, грають вони жахливо», – жалілася Аліса. «Справедливого суду очікувати не доводиться, і усі репетують так, що власного голосу не чути. Жодних правил не існує, а якщо вони і є,
та ніхто їх не дотримується. Ви навіть не уявляєте, як важко грати, коли все живе. Наприклад, ворота, крізь які я мала б наразі проходити, майнули гуляти на той бік майданчика. Я могла б відігнати їжака королеви, проте він утік, ледь побачивши мого. «А як тобі подобається королева?» – вкрадливо запитав кіт. «Геть не подобається», – скривилася Аліса. «Вона так…» Раптом вона помітила, що королева стоїть у неї за спиною і підслуховує. «Так чудово грає», – поквапливо закінчила Аліса. «Хоч бери і здавайся одразу». Королева всміхнулася і відійшла. «І з ким це ти базікаєш?» – поцікавився король, наближаючись до Аліси і пильно роздивляючись летючу голову. «Це мій друг, чеширський кіт», – пояснила Аліса. «Дозвольте вас познайомити». «Він мені ані трішечки не подобається», – категорично заявив король. «Утім, нехай поцілує руку, якщо бажає». «Великого бажання не маю», – мовив кіт. «Не смій грубіянити», – пробуркотів король. «І не дивись на мене так». І він сховався за спиною Аліси. «Котам не заборонено дивитися на королів», – зауважила Аліса. «Я десь читала про таке, от тільки не пригадаю, де саме». «Ні, його слід усунути», – вирішив король. І, помітивши королеву, яка чимчикувала повз, він сказав: «Дорогесенька, накажи прибрати цього кота». Королева ж на все мала одну відповідь. «Голову геть!» – вирискнула вона, навіть оком не змигнувши. «Я сам приведу ката», – зрадів король і кудись побіг. Аліса почула, як королева волає десь у долині, пішла поглянути, що ж там коїться. Виявляється, її величність наказала відрубати голови трьом гравцям лише за те, що вони прогавили свою чергу. Це Алісі зовсім не сподобалося. Та й загалом усе, що відбувалося, було їй не до вподоби. Навколо панувала така плутанина, що вона ніяк не могла втямити, кому й коли треба грати. Тож вона поволеньки посунула назад, видивляючись по рівчаках свого їжака. Невдовзі їжак знайшовся. Він відчайдушно бився з іншим їжаком. Це була причудова нагода пожбурити їх обох. Та от халепа, Алісин фламінго подався ген за межі майданчика, в інший бік саду, аби спробувати залізти на дерево. Щоправда, його спроби виявилися марними. Коли Аліса нарешті спіймала птаха і принесла назад, їжаки вже припинили битись і розбіглися, хто куди. «Нехай!» подумала Аліса, все одно воріт уже немає. Вона запхала фламінго під пахву, щоб він, бува, знову не втік, і повернулася до кота. Їй кортіло ще трішечки з ним потеревенити. Наблизившись до того місця, де в повітрі майоріла його голова, Аліса з подивом побачила величезний натовп. Кат, король і королева палко сперечалися. Кожен правив своє, не слухаючи співрозмовників, а решта стояли ні пари з вуст, сором'язливо тупцяючи на місці. Помітивши Алісу, трійця кинулася до неї, сподіваючись, що вона розв'яже їхню суперечку. Вони навперейми виголошували свої докази, тому Аліса ніяк не могла розібрати, хто що говорить і в чому справа. Кат доводив, що не можна відрубати голову, коли крім голови нічого немає. Він такого ніколи не робив і робити не збирається, мовляв, старий уже задля того, отак от. Король запевняв, що оскільки є голова, то її в будь-якому разі можна відрубати, і не треба плести нісенітниці. А королева обіцяла, якщо вони зараз же не припинять базікати і не візьмуться до справи, вона повідрубує голови геть усім. Саме ці слова і змусили натовп засумувати. Аліса не вигадала нічого кращого, аніж сказати: «Кіт належить герцогині, тож варто порадитися з нею». «Вона у в'язниці», – зауважила королева, а тоді звернулася до ката. «Веди її сюди». Кат чим швидше узявся до виконання наказу. Та варто було йому зникнути сперед очей, як котяча голова почала поволеньки танути в повітрі. І коли кат зрештою привів герцогиню,
Велетенської голови не було і сліду. Король разом із катом заметушилися, розшукуючи кота, а гості повернулися до гри. Розділ 9. Оповідь нібито черепахи. «Ох, дитинко, ти не уявляєш, як я рада тебе бачити!» Ніжно проворкотала герцогиня, хапаючи Алісу попід руку і відводячи вбік. Аліса була приємно здивована тим, що герцогиня в доброму гуморі. Вона припустила, що либонь спалах і люті в неї спричиняв перець. «От коли я буду герцогинею, – подумала Аліса, щоправда без надії сподіваючись, – у мене в кухні зовсім не буде перцю, адже суп і без нього смачний. Мабуть, саме від перцю починаються суперечки». Аліса дуже зраділа, зробивши такий слушний і корисний висновок. «Від дріжджів дрижать, – продовжувала міркувати вона. Від гірчиці гиркаються, від журавлини журяться, від вина звинувачують, а від ласощів стають ласкавими. Як прикро, що ніхто про це не здогадується. Усе було б так просто. Ласували б ласощами і були б такі ласкаві один до одного». Вона геть забула про герцогиню, тому здригнулася, коли та проскриготіла їй у вухо. «Ти либонь замріялася, дорогенька, і стоїш, як закаменіла. А висновок звідси такий. От, дідько, щось призабула. Та не біда, згодом пригадаю». «А раптом немає тут жодного висновку», – припустила Аліса. «Як це так?» – заперечила герцогиня. «Звідусіль виводиться висновок. Треба лише вміти пошукати». Промовивши це, вона притислася до Аліси. Алісі це геть не сподобалося. По-перше, герцогиня таки була огидною, а по-друге, її підборіддя, дуже гостре, до речі, впиралося Алісі в плече і погрожувало простромити дірку. Та вдіяти вона нічого не могла, не просити ж герцогиню відсунутися. «Здається, гра дещо пожвавилася», – зауважила вона, аби хоч якось підтримати розмову. «Я цілком із тобою згодна», – мовила герцогиня, – «а висновок такий. Любов єдина землю обертає». А мені здавалося, ніби хтось казав, начебто найголовніше – не пхати носа до чужого проса, – пробурмотіла Аліса. «То це одне й те саме», – вигукнула герцогиня, ще дужче заганяючи підборіддя в Алісине плече. «А висновок тут напрошується такий. Як з містом повна голова, тоді не зра». «Як же вона полюбляє скрізь виводити висновки?» – роздратовано подумала Аліса. «Ти, мабуть, здивована, чому це я не обійму тебе за талію?» – промовила герцогиня. «Чесно кажучи, я не зовсім упевнена у твоєму фламінго. Чи, може, варто ризикнути?» «Боюся, він дзьобне», – попередила розумничка Аліса, якій ані трішечки не хотілось, аби герцогиня її обіймала. «Отож, бо й воно», – погодилася герцогиня. «Фламінго дзьобається не гірше за реп'яшки. Звідси робимо такий висновок. Це пташки одного польоту». «Ба, тільки реп'яшки не пташки», – зауважила Аліса. «Ти, як завжди, маєш рацію», – знову погодилася герцогиня. «Яка світла голова!» «Здається, реп'яшки – це мінерали», – правила далі Аліса. «Так-так, а вже ж», – підтвердила герцогиня. Вона ладна була погодитися з усім, що скаже Аліса. «Мінерали величезної вибухової сили, і з них виготовляють міни, якими дуже зручно робити підкопи. Отже, висновок такий. Головне – зберігати веселу міну при лихій грі». «Згадала!» – несподівано вигукнула Аліса, пропустивши повз вуха слова герцогині. «Реп'яшки – то овочі. Щоправда, на овочі вони не схожі, однак це овочі». «Ну, звісно, цілком згодна», – відгукнулася герцогиня. «І одразу напрошується висновок. Усякий овоч має свій час. Простіше кажучи, ніколи не думай про себе інакше, ніж це може здатися іншим, аби те, чим ти була або могла бути, не було чимось іншим, ніж те, чим ти здавалася або могла здаватися іншим, коли була інакшою». «Ох, либонь, я би краще зрозуміла», – чемно промовила Аліса, – «якби могла все це записати». «Так, із наскоку я не зовсім второпала, про що йдеться». «Зовсім дрібниці, порівняно з тим, що я могла би сказати, аби схотіла», –
відповіла влещена герцогиня. «Не задавайте собі клопоту, будь ласка», – поквапилася заспокоїти її Аліса. «Ну що ти, хіба це клопіт?» – заперечила герцогиня. «Дарую тобі все, що вже встигла сказати». «Нікчемний дарунок», – подумки зазначила Аліса. «Добре, що на день народження такого не дарують». Проте нічого подібного Аліса не промовила. «Ти знову про щось замислилася?» – поцікавилася герцогиня і майже повисла під боріддям на її плечі. «А чому би мені не замислитися?» – відповіла Аліса. Вона почувалася зле. «А чому би свині не літати?» – відгукнулася герцогиня. «А висновок?» Аж раптом, на превелике Алісине здивування, герцогиню як заціпило, і вона затремтіла. Аліса здійняла очі і побачила, що просто перед ними, скрестивши руки на грудях і грізно набурмосившись, стоїть королева. «Чудова погода, ваша величносте!» – пролопотіла герцогиня. «Я тебе щиро попереджаю!» – заверещала королева, тупнувши ногою. «Або ми позбавимося твого товариства, або ти позбавишся голови. Вирішуй негайно. Ба ні, вдвічі швидше». Герцогиня вирішила і миттєво зникла з перед очей. «Вертаємося до гри!» – звернулася королева до Аліси. Аліса почувалася такою наляканою, що, не випустивши й пари з вуст, попленталася за нею на майданчик. Тим часом гості скористалися відсутністю королеви і поховалися в затінок – перепочити. Однак, помітивши, що та повертається, вони чим швидше помчали на поле. І не дарма, бо королева, наблизившись до них, проголосила, що хвилина затримки коштуватиме життя геть усім. Поки тривала гра, королева без упину сварилася з гостями і репетувала: «Зіткнути голову! Голову геть!» І кожного разу, коли вона таке вигукувала, солдати зводилися на ноги і забирали якогось небураку до буцегарні. Кінець кінцем кількість воріт стала просто нікчемною, а невдовзі вже всі гравці понуро чекали на страту. Зрештою королева покинула грати і, важко відсапуючись, звернулася до Аліси. «А ти бачила нібито черепаху?» «Ні», – розгублено кліпнула Аліса. «Я навіть не відаю, хто це». «Та ти що?» – здивувалася королева. «Це ж те, що готують нібито черепашиний суп». «Ніколи не чула і не куштувала», – відповіла Аліса. «Тоді ходімо», – махнула рукою королева. «Вона сама про все розповість». І вони рушили. Покидаючи майданчик, Аліса почула, як король тишком-нишком звернувся до гостей. «Ми всіх вас вибачаємо». «От і чудово», – зраділа Аліса. Вона дуже переймалася призначеними стратами. Невдовзі вони зустріли грифона, що міцно спав на осонні. «Підводься, ледащо!» – наказала королева. «Доправ цю панянку до нібито черепахи. Нехай розповість їй свою історію, а мені час повертатися. Я там наказала декого стратити, тож маю наглянути, аби все було як слід». І вона почимчикувала геть, покинувши Алісу в компанії грифона. Аліса не довіряла грифонові, однак подумала, що він усе-таки безпечніший за королеву, і примусила себе заспокоїтися. «От сміхота!» – пробурмотів той чи то сам до себе, чи то до Аліси. «Сміхота?» – знічено перепитала Аліса. «Еге ж!» – кивнув грифон. «Усе це дурниці. Стратити. Скажеш ще. В них зроду віку такого не було. Гаразд, ходімо». «Усі тут тільки смикають мене. Ходімо, ходімо!» – подумки поскаржилася Аліса, плентуючись на зерці за грифоном. Дотепер мною ніхто так не крутив. Подолавши зовсім невеликий відтинок шляху, вони побачили вдалині нібито черепаху. Вона розляглася на краєчку скелі і зітхала так скрушно, наче серце їй краялося. Алісі стало їй щиро шкода. «Чому вона так сумує?» запитала вона грифона, і він майже повторив свої попередні слова. «Усе це дурниці. Сумує, таке скажеш. І нема чим перейматися. Гаразд, ходімо». І вони наблизилися до нібито черепахи. Та зійняла на них величезні, сповнені сліз очі, і нічого не сказала. «Оця панянка, – почав було грифон, – бажає послухати твою історію. Отже, щоби просто зараз мені була ця історія. Негайно!»
«Добре, я розповім», – промовила нібито черепаха глухим голосом. «Сідайте, но, і не розтуляйте пельки, допоки я не закінчу». Грифон за Лісою сілися. Запанувала мовчанка. «От цікаво, і як вона закінчить, якщо навіть почати неспроможна?» – подумала Аліса. Та оскільки зарадити справі вона не могла, то вирішила терпляче почекати. «За часів царя панька», – зрештою озвалася нібито черепаха, – «була я справжньою черепахою». І знову товариству оповила дзвінка тиша. Лише грифон подеколи кахикав, а черепаха повсякчас схлипувала. Аліса вже було остаточно вирішила піти геть, промовивши на прощаннях щось на кшталт «Дякую, вельмишановна, за цікавену оповідь», але потім вирішила ще трішечки почекати. Урешті-решт, нібито черепаха вгамувала свою тугу і, важко зітхаючи, повела мову. «Ото, як були ми ще зовсім анюні, нас водили до школи на самісінькому дні моря. Учителькою в нас була старенька бабця Черепаха. Ми називали її Черевашкою». «Нащо ж ви звали її Черевашкою?» – здивувалася Аліса. «Коли насправді вона була Черепахою?» «Ми називали її Черевашкою, бо в неї було чималеньке черевце», – роздратовано відповіла нібито Черепаха. «У тебе що, клепки в голові немає?» «Соромно про такі прості речі питати», – підтакнув грифон. Раптово замовкнувся грифон із нібито черепахою, вирішились на бідолашну Алісу. Вона ладна була крізь землю провалитися. Зрештою грифон повернувся до черепахи і попросив. «Аго, поквапся, ми ж не можемо сидіти тут цілісінький день». І черепаха продовжила. «Так от, ходили ми до школи, а школа наша була на самісінькому дні моря. Хоча ти дали б не повіриш у це». «Чом би ні?» – заперечила Аліса. «Я жодного слівця не сказала». «А вже ж сказала», – наполегливо мовила черепаха. «Не сперечайся», – визвірився грифон. Та в Алісі на думці не було сперечатися. «Освіту ми отримали якнайкращу», тим часом правила своє черепаха. «І то не дивно, адже ми ходили до школи щодня». «Я також ходжу до школи щодня», – зауважила Аліса. «Нічого надзвичайного в цьому немає». «А додатково тебе чогось навчили?» – спитала черепаха занепокоєно. «А як же?» – кивнула Аліса. «Музики та французької мови». «А прання?» – швидко запитала черепаха. «Звісно, що ні», – сердито відповіла Аліса. «Отже, школа в тебе була така собі», – полегшено видихнула черепаха. «Негодяща. А в нашій школі в рахунку завжди зазначали платня за французьку, музику та прання додаткова». «Нащо вам те прання?» – запитала Аліса. «Коли ви жили на дні моря?» «Усе одно я не могла вправлятись у пранні», – зітхнула нібито черепаха. «Мені це було не по кишені. Я вивчала лише обов'язкові предмети». «Які?» – поцікавилася Аліса. «Спочатку ми, як водиться, чигали і пищали», – пояснила черепаха. «А тоді взялися за чотири дії – мати і мачухи – домивання, відтирання, зношення, милення». «Я про милення ніколи не чула», – ризикнула зауважити Аліса. «Ніколи не чула про милення?» ревнув грифон, здіймаючи лапи до неба. «А про кохання, сподіваюся, ти знаєш?» «Так», – невпевнено кивнула Аліса. «Це коли у тебе є хтось, серцю милий». «Ну от бачиш», – змахнув хвостом грифон. «Тоді чому ж ти не знаєш, що означає милення? Ти що, геть дурненька?» Аліса враз перехотіла дізнаватися, що воно таке оте милення, тому просто звернулась до нібито черепахи. «А чого вас ще навчали?» «Ну, всякому різному. Наприклад, давньогрецької та давньоримської касторії, зебрографії, чорнопису і калинознавству. А ще ми ставили мімічні досліди. Наш мімік, старий вугор, відвідував нас раз на тиждень. Крім того, він учив нас драконометрії та шкарпетики, де треба було плекати слонети». «Це як?» – запитала Аліса.
«На жаль, показати тобі цього я не можу», – похитала головою, нібито черепаха. «Старенька вже. А Грифон не вивчав такої дисципліни». «Часу мене не було», – пояснив Грифон. «Зате я отримав класичну освіту». «А що це?» – поцікавилася Аліса. «Усе просто. Ми з моїм учителем-дідусем Крабом виходили на подвір'я та цілісінький день грали у класи. Ось який у мене вчитель був». «Справжній класик!» – зітхнула черепаха. «Шкода, що я до нього не потрапила. Подейкують, ніби він викладав лавину, філософію та планетику». «Точнісінько так», – підтвердив Грифон. На цьому вони похнюпили носи і скрушно зітхнули. «А як довго тривали ваші заняття?» – запитала Аліса, бажаючи якнайшвидше змінити тему. «Та коли як?» – озвалася черепаха. «Коли займемо всі місця, тоді й почнемо». «Тобто не обов'язково рано вранці?» – здивувалася Аліса. «Зовсім не обов'язково», – втрутився Грифон. «Це ж бо заняття. Починаються, коли зайнято всі місця, а закінчуються, коли хтось наважується зайняти вчителя. І той займає всі геті з класу, бо вже далі наука перетворюється на муку, або коли на світ займається. Чи не дай Боже, щось у школі зайнялося? Зрозуміло?» Усе це здалося Алісі таким химерним, що вона мимоволі впала у глибоку задуму. «А як же може зайнятися морська школа?» – запитала вона трохи згодом. «Ну, годі вже про школу», – рішуче заявив Грифон. «Побалакаймо ліпше про наші ігри». Розділ 10. Морська кадриль. Нібито черепаха в черговий раз глибоко зітхнула і витерла очі, аби втупити їх в Алісу. Либонь вона хотіла щось сказати, однак до горла їй підкочували гіркі ридання. «Таке враження, ніби в неї кістка в горлі застрягла», – зауважив Грифон, надивившись на марні намагання черепахи. А тоді заповзявся термосити її та стукати по спині. Зрештою, нібито черепаха оговталась і, ковтаючи потоки рясних сліз, здобулася на мову. «Вочевидь, ти не жила на морському дні достатньо довго». «Не жила», – підтвердила Аліса. «Тож, гадаю, ти ніколи не бачила живого омара». «Зате я його кушту», – бовкнула бува Аліса, проте вчасно похопилась і затнулася. «Ні, не бачила». «Отже, ти гадки не маєш, як весело водити танок з омарами». «Не маю», – розвела руками Аліса. «А який саме танок?» «Кадриль», – пояснив Грифон. «Це коли всі стоять рядочком на узбережжі». «Двома рядочками», – поквапилася виправити його черепаха. «Тюлені, лососі, черепахи і решта морських мешканців. І от коли здихаєшся всіх медуз...» «А це вельми непросто», – зауважив Грифон. «Робиш спершу два кроки вперед», – продовжила черепаха. «Побравшись за руки з омаром», – знову перервав Грифон. «Звісно», – покивала черепаха. «Отже, робиш два кроки вперед, далі підходиш до партнера». «Міняєш омарів і таким самим чином повертаєшся назад», – закінчив Грифон. «А тоді, як ні в чому не бувало, продовжила черепаха, жбурляєш». «Омарів», – вигукнув Грифон, підстрибнувши на місці. «Якнайдалі в море». «Пливеш із ними», – радісно заверещав Грифон. «Перекидаєшся разочок у воді», – вигукнула черепаха і заповзялася ходити колесом довкруж. «А далі знову міняєш омарів», – репетував Грифон. «І повертаєшся на узбережжя. Оце і є перша фігура», – промовила черепаха раптово принишклим голосом. А тоді вони з Грифоном усілися, сумні й невеселі на пісочок, і враз забули, як тільки нагорлали і гасали, мов на віжені. «Дали б це дуже гарний танок», – сказала Аліса. «Хочеш подивитися?» запропонувала нібито черепаха. «Дуже!» – вигукнула Аліса. «Ей, підіймайся!» – наказала Грифонові черепаха. «Покажімо їй першу фігуру.
Не біда, що тут немає омарів. Ми без них обійдемося. Хто співатиме?» «Співай ти», – мовив Грифон. «Я забув усі слова». І вони повагом повели танок навколо Аліси, ритмічно вимахуючи головами і не помічаючи, що повсякчас наступають їй на ноги. Черепаха затягла тужливу пісню. «Гей, поквапся, любий друже!» – окунь равлика просив. «На зерці дельфін крокує, ледь на хвіст не наступив. Черепахи йдуть, тюлені, якомога швидше крок. Будуть файні вечорниці. Підеш з нами у танок? Хочеш, підеш? Хочеш, підеш біля моря у танок? От побачиш, нам з тобою буде геть не до нудьги. Скоро хвилі віднесуть нас на далекі береги. Це вони, зітхає равлик, далеченько нас жбурнуть. Ох, не хочу, ні, не можу, хай танки самі ведуть. Не піду я, не бажаю, хай танки самі ведуть. Далеченько не буває, окунь жваво запевняв. Тільки Англію покинеш, вже до Франції пристав. Як одна земля зникає, інша вмить стає близька. Тож не бійся, друже милий, приєднатись до танка. Чи підеш ти, чи захочеш приєднатись до танка? Чи захочеш, чи підеш ти з нами вкупі до танка? Безмежно вам вдячна, вигукнула Аліса, невимовно втішена, що танок нарешті скінчився. Це було незабутнє видовище. До того ж, мені дуже сподобалася пісенька про окуня. Така кумедна. До речі, про окуня. Пригадала щось, нібито черепаха. Ти бачила його, Агеш? Звісно, закивала Аліса. Він часто-густо бував у нас на вечерю. Вона перелякано затнулась, однак черепаха цього не помітила. Не знаю, що ти маєш на увазі, правила своє черепаха. Та оскільки ви зустрічалися, ти, напевно, знаєш, як він виглядає. Либонь знаю, замислено протягнула Аліса. Він убраний у кожух із крихт, а його хвіст запханий до рота. Ну, щодо кожуха ти помиляєшся, заперечила черепаха, бо крихти одразу позмивались би в море, а хвіст у нього і справді в роті. І ось чому. Нібито черепаха неквапом позіхнула і приплющила очі. «Поясни, що до хвоста», – звернулась вона до Грифона. «Справа в тім», – підхопив Грифон, – «що окунь дуже полюбляє давати лиха за каблуком разом із омарами. А ті залюбки жбурляють його в море, і він літає далеко-далеченько. Дорогою він часто-густо перекидається». І його хвіст потрапляє до рота, застрягає там та так міцно, що лищатами не витягти. Отакої. «Спасибі», – подякувала Аліса. «Дуже цікаво. Я нічого подібного про окуня не знала». «Коли хочеш», – сказав Грифон, – «я тобі ще дещо про нього розповім. Знаєш, чому його окунем звуть?» «Я ніколи про це не думала», – зізналася Аліса. «А чому?» «Бо куняє й око витріщає», – поважно пояснив Грифон. Аліса розгубилася. «Куняє?» – знічено перепитала вона. «Еге ж», – кивнув Грифон. «Як риба він повний нікчема, зате лякати вміє знаменито». Аліса сиділа, язика проковтнувши, і лише мовчки лупала очима. «Так і так, він полюбляє закуняти десь під коралом», продовжував Грифон. «А як тільки хтось підпливе, ми хочемо розплющити і виболушити свої очиська. Та не просто виболушити, а ще й зблиснути ними, немов ліхтарями. Повір, це виглядає неймовірно лячно. Крім того, в окуня повно друзяк. Він дібрав їх собі до пари. Найкраще йому бешкетується з хеком і лящем. Бо хек уміє славно хекати, а лящ – лящати. Ото вони й розважаються зранку до ночі. Окунь очиськами блимає, хек у потилицю хекає, а лящ плавцями лящить. А ще є в них подружка – Мурена. Вона дуже вправно мури вибудовує.
Отак підпливете ішком-нишком, і гоп, перед тобою вже мур височий є неосяжний. А вудильник той узагалі чіпляє бідолашних рибин на вудочку, що стерчить йому з лоба, і тягає за собою по всіх усюдах. У купі ця банда стільки рейваху вчиняє страх. Чула про оселедця? Аліса кивнула. Оце вони його допекли. Налякали так, що він сам до діжі стрибнув і братів своїх забрав із собою. Тому й кажуть, напхано як оселедці в одіжі, здогадалася Аліса. Саме так, зітхнув Грифон. Тому. Раптом нібито черепаха розплющила очі. Ну досить, пробурчала вона. Тепер ти розкажи про свої пригоди. Я залюбки розповім усе, що трапилося зі мною від сьогоднішнього ранку, непевно промовила Аліса. А про вчора я казати не буду, адже тоді я була геть інша. Поясни, зажадала черепаха. Ні-ні, спершу пригоди, нетерпляче урвав її Грифон. Немає часу на пояснення. І Аліса заповзялася розповідати все, що сталося з нею відтоді, як вона побачила білого кролика. Спочатку вона почувалася незатишно. Грифон і черепаха сіли майже в притул до неї, роззявивши роти і виболошивши очиська. Та невдовзі вона призвичаїлася. Слухачі сиділи мовчки, аж поки вона не почала оповідати про зустріч із синьою гусінню і про свою невдалу спробу прочитати вірша «Татко Вільям». Тоді нібито черепаха зітхнула і зазначила. «Чудосія! Дивно та й годі!» – погодився Грифон. «Усі слова не ті!» – замислено пробурмотіла черепаха. «А може вона нам щось прочитає? Накажи їй!» І вона зиркнула на Грифона, наче той був Алісиним володарем. «Підведися і читай, лине, голос не роби!» – віддав наказ Грифон. «Як же тут полюбляють верховодити?» – подумала Аліса. «Постійно змушують щось читати. Таке враження, ніби я у школі». Попри все, вона слухняно звелася на ноги і почала читати. Однак у її думках табунами сновигали омари, а окуні шкварили кадриль, тому вона навіть не помічала, які слова вимовляє. Тим часом слова лунали вельми дивні. «Лине голос омара, як грім із небес. Ви мене допекли, почорнів я, мов пес. Тож мерщій дайте цукру, припудрити карк. І задерши хвоста, він вдягає свій фрак. Коли море спокійне і тиша на дні, кашалоти, мовляв, йому геть не страшні. Та якщо кашалот поблизу маячить, він стрибає в пісок і волає «Спасіть!» «Геть не схоже на те, що я вчив у школі», – невдоволено зауважив Грифон. «Я також ніколи дотепер таких віршів не чула», – відгукнулася черепаха. «Чесно кажучи, це повна маячня». Аліса не випустила й пари з вуст. Лише тихенько сіла на пісок і затулила обличчя долонями. Вона вже втратила віру, що бодай колись все знову стане звичним. «Вона нічого не може пояснити», – помітив Грифон. І, обернувшись до Аліси, додав. «Читай далі». «А навіщо він хвоста задер?» – запитала черепаха. «Хоч це поясни». «Задля танців», – мовила Аліса. «Ну, позиція така». Вона й сама нічогісінько не розуміла, тому не бажала продовжувати розмову. «Ну ж, бо читай далі», – поквапив її Грифон. «Якось лісом ішов я». Аліса не наважилася відмовити, хоча й була впевнена, що в неї знову нічого не вийде. Тож вона заповзялася читати тремтячим голосом. «Якось лісом ішов я, і раптом застиг. За кущем вовки-пугач ділили пиріг. Знагла вовку весь шмат без останку ковтнув, ну, а пугач хіба що тарілку лизнув. Проте вовк не вгавав. Решту теж поділю. Ти виделку візьми, а я ніж прихоплю». І набивши живіт, вовк під дерево сів, а вже замість десерту він по... «Ну, а що читати всяку курзу-верзу?» обурено перервала її черепаха. «А ж ти все одно нічого не поясниш? Подібного безглуздя я ще ніколи не чула». «Еге ж, гадаю, досить»,
погодився Грифон, і це дуже втішило Алісу. «Хочеш, ми ще разочок станцюємо?» – запропонував Грифон. «Чи нехай тобі черепаха пісеньку заспіває?» «Будь ласка, якщо можна пісню!» – вигукнула Аліса так запекло, що Грифон лише гмикнув і стинув плечима. «На кольорі смак, товариш, не всяк!» – ображено пробуркотів він. «Заспівай їй святу вечерю!» Нібито черепаха глибоко зітхнула і схлипуючи затягла. «Свята вечеря! Суп в полумиску густий! Чудовий, ніжний, незрівнянно запашний! Хто здатен встояти, побачивши його? Свята вечеря, дай нам супу одного! Свята вечеря, дай нам супу одного!» «Повтори приспів!» – попросив Грифон. Черепаха вже бува роззявила рота, коли здалеку долинуло. «Суд іде! Вшиваємося, мерщій!» – скрикнув Грифон, а тоді схопив Алісу за руку і потягнув за собою, так і не дослухавши пісні. «А над ким суд?» – відсапаючись, запитала Аліса. Але Грифон лише торочив. «Швидше, мерщій!» – і пришвидшував крок. А морський вітерець усе навіював віддалені слова. «Свята вечере, ми тебе не віддамо!» Приспів лунав тихіше і тихіше, доки зовсім не вщух. Розділ 11. Хто поцупив калачі? Червові королі з королевою сиділи на троні, а навколо юрмилися решта карт укупі з різноманітними пташками і звірятками. Біля підніжжя трону, поміж двох вартових, височив валет, закутий у ланцюги. Поруч із королем крутився білий кролик. В одній руці він тримав горн, а в іншій – довгий пергаментний сувій. Посередині стояв стіл, а на ньому величезна тареля із калачами. Вигляд у них був такий спокусливий, що в Аліси аж слинки потекли. «Швидше б скінчився той суд», – подумала вона, – і почалося частування. Утім, надія була вельми примарною, тож Аліса почала роздиратися на всі біч, аби згаяти час. Дотепер Аліса жодного разу не бувала в суді, хоча й читала про це у книжках. Вона тішилася, що майже все тут виявилось їй знайомим. «Он суддя», – міркувала вона. «Якщо на ньому перука, він, напевно, суддя». Суддею, до речі, був сам король. А оскільки корону йому довелося вдягти на перуку, почувався він не надто впевнено. До того ж, виглядало це вельми незграбно. «А он там місця для присяжних», – продовжувало розглядати все навкруги Аліса. Оці 12 істот, їй довелося використати це слово, тому що там були і звірятка, і птахи, вочевидь, і є присяжними. Останнє слово вона повторила двічі або й тричі, бо дуже пишалася такими знаннями, адже серед її одноліток, і то була щира правда, зовсім небагато дівчат розуміли, що воно таке. Утім, назвати їх присяжними засідателями також було б помилкою. Тим часом присяжні щось швиденько записували на грифельних дошках. «Що це вони пишуть?» – прошепотіла Аліса Грифонові. «Адже суд ще не розпочався». «Вони записують свої імена», – так само тихо відповів Грифон. «Побоюються, що забудуть їх до закінчення процесу». «От дурники», – обурено вигукнула Аліса. Тієї ж миті білий кролик попередив. «Не галасуйте в судовій залі». А король насунув на носа окуляри і занепокоєно окинув оком залу. Либонь хотів виявити, хто ж там щиняє галас. Аліса примовкла. Зі свого місця вона бачила, так чітко ніби стояла за спинами присяжних, що вони одразу ж заповзялися нашкрябувати її слова. От дурники! Ба, навіть помітила, що один із них не знає, як пишеться оте «дурники», тому підглядає в сусіда. «Ох, уявляю, що вони там понаписують, допоки закінчиться суд», – подумала Аліса. В одного з присяжних жахливо рипів грифель. Звісно, терпіти таки Аліса була не в змозі, тому вона тишком-нишком підійшла до того небураки і стала в нього за спиною.
а коли трапилася добра нагода, спритно вихопила грифель із його пальців. Усе це відбулось так швидко, що бідолаха присяжний, а це виявився малюк Біллі, не встиг навіть оком змигнути. Тож, марно пошукавши свого грифеля, він вирішив писати пальцем. Та користі з цього не було жодної, оскільки палець не залишав сліду на грифельній дошці. «О, повіснику, зачитуй звинувачення», – наказав король. Тоді білий кролик тричі просурмив у горн, розгорнув пергаментний сувій і проголосив. «Дама червів уночі випікала калачі, щоб ніхто бува не вкрав. Та валет таки зумів, калачі усі поїв і п'ятами накивав». «Обміркуйте своє рішення», – звернувся король до присяжних. «Ні-ні», – поквапився заперечити кролик. «Іще зарано. Треба, щоб усе відбулося за правилами». «Викликати першого свідка», – вигукнув король. Білий кролик знову тричі просурмив і пропищав. «Перший свідок!» Цим свідком виявився капелюшник. Він наблизився до трону, в одній руці тримаючи філіжанку з чаєм, а в іншій – бутерброд. «Перепрошую, ваша величносте», – розпочав він, – «за те, що я прибув із філіжанкою. Коли по мене прийшли, я пив чай. Не встиг допити». «Міг би й устигнути», – зауважив король. «Коли ти розпочав?» Капелюшник зиркнув на березневого зайця, що крокував за ним на зерці, пробравшись за руки із сонею. «14 березня, здається», – мовив він. «15-го», – виправив заєць. «16-го», – докинула Соня. «Запишіть», – наказав король, і присяжні хутенько нашкребли на своїх дужках три числа, а тоді склали їх і перевели в шилінги та пенси. «Зніми свого капелюха», – звернувся король до капелюшника. «Він не мій», – пробулькотів той. «Поцуплений», – переможно вигукнув король і обернувся до присяжних, які тут таки заповзялися шуркотіти грифелями. «Я тримаю їх на продаж», – пояснив капелюшник, – «а своїх не маю, оскільки лише роблю капелюхи». Цієї миті королева начепила окуляри й уп'яла очі в капелюшника, – аж той зблід і заточився з переліку. «Давай свідчення», – мовив король, – «і припини нервувати, бо я тебе страчу на місці». Ця обіцянка не надто підбадьорила капелюшника. Він розгублено потупцяв і відкусив замість бутерброда шмат чашки. Аж раптом Аліса зрозуміла, що почувається якось дивно. Вона ніяк не могла розібрати, що ж із нею коїться, поки врешті-решт не усвідомила – вона знову росте. Спочатку Аліса збиралася підвестися і піти геть, та потім вирішила залишитись і сидіти в залі доти, доки для неї буде місце. «Чи не могла би ти не тиснути на мене?» – спитала Соня, що сиділа поруч. «Я ледь дихаю». «Нічого не вдієш?» – зітхнула Аліса. «Я зростаю». «Ти не маєш права тут рости», – зауважила Соня. «Дурниці!» – впевнено заявила Аліса. «Ви чудово знаєте, що і самі прибавляєте у зрості». «Так, проте я росту із пристойною швидкістю», – заперечила Соня, «на відміну від декого. Це ж неподобство, яке так рости». Вона набурмосилася, підвелася і попростувала в інший бік зали. А королева тим часом грізно пронизувала очима капелюшника. Не встигла Соня всістися, а вона вже суворо наказала. «Принесіть перелік тих, хто співав на останньому концерті». Почувши це, бідолашний капелюшник затремтів так, що з нього позлітали черевики. «Давай свідчення», – люто повторив король, – «бо я страчу тебе негайно. Мені нема діла до твоїх нервів». «Я простий хлоп», – тихенько пробулькотів капелюшник. «І не встиг я напитися чаю. Минув усього тиждень відтоді, як я розпочав. Хліба з маслом у мене майже не лишилося, а я все міркував про пугача, що кружляє наді мною, мов таріль над головою». «Мов що?» – перепитав король. «Ну, таця над головою». «Не мороч мені голову!» – гарикнув король. «Та і ця геть різні речі. Ти що, за дурника мене маєш? Продовжуй свідчити». «Я простий хлоп», – торочив своє капелюшник. «Тільки потому у мене все попливло перед очима,
Аж раптом брезневий заєць каже: «Нічого я не казав», – хутко заперечив заєць. «А вже ж казав», – наполягав капелюшник. «Нічого подібного», – вигукнув заєць. «Я все заперечую». «Він все заперечує», – відгукнувся король. «Не занотовуйте до протоколу». «Отже, це сказала Соня», – пробелькотів капелюшник із острахом глипнувши на мишу. Але та нічого не заперечувала. Вона хропла на всі заставки. «Тоді я відкраю в собі ще хліба», – вів далі капелюшник, – «і намастив маслом». «То що ж сказала Соня?» – озвався хтось із присяжних. «Не пам'ятаю», – стенув плечима капелюшник. «Спробуй згадати», – наказав король, – «бо я скараю тебе на смерть». Бідолашний капелюшник опустив додолу філіжанку та бутерброд і гепнувся на одне коліно. «Я ж простий хлопчина», – відчайдушно повторив він, – «і я повсякчас думаю про пугача». «Сам ти пугач», – пробуркотів король. Несподівано одна з морських свинок бурхливо заплескала в долоні і миттєво була придушена. «Згоден, це нелегке слово, тож я поясню тобі, що воно означає». Бартові витягли великий мішок, схопили свинку, запхали її туди, усілися на неї верхи. «Добре, що я побачила, як це робиться», – подумала Аліса. «Бо я часто густо читала в газетах, повстання було придушено, гадки не маючи, що воно таке». «Ну досить», – мовив король до капелюшника. «Твій час вичерпано. Пропоную поставити на цьому крапку». «Але я нічого не вичерпував», – запанікував капелюшник. «І крапки на пугачах жодного разу не ставив. Я лише капелюхи вмію шити». «От дурило», – пхикнув король. Тієї ж миті ще одна свинка, бува, заплескала і миттю була придушена. «Нарешті позбулися всіх свинок», – потішилася Аліса. «Тепер справа має піти хоч іж». «Ти вільний», – мовив король капелюшникові. Капелюшник прожогом кинувся геть, навіть забувши взути черевики. «І зітніть йому на дворі голову», – додала королева, обернувшись до одного з вартових. Проте капелюшник був уже далеченько. «Викликати доказчицю!» – розпорядився король. Аліза одразу вгадала, хто має війти до зали. Адже ті учасники процесу, що сиділи біля дверей, несподівано й одночасно чхнули. Отже, доказчицею була кухарка, і прийшла вона не з порожніми руками, а вже ж, а з перечницею. «Давайте сюди ваші свідчення!» – вимогливо промовив король. «А дзузьки!» – задерла носа кухарка. Король здивовано зиркнув на білого кролика. «Ваша величність, боюся, доведеться вчинити перехресний допит», – прошепотів кролик. «Ну, перехресний той перехресний», – зіткнув король, склав на грудях руки і, набурмосившись, так дивно скосив очі, що Аліса аж сахнулася. Зрештою король відсторонено запитав. «І з чого печуть калачі?» «Здебільшого з перцю», – відповіла кухарка. «І з меду!» – протягнув кволий голосок поза її спиною. «Опайте цю Соню!» – заверещала королева. «Стинайте її голову, женіть її в шию, продушіть її, ущипніть її, відріжте її вуса!» Усі підірвалися ловити Соню, то щинилася страшенна буча, а коли кінець кінцем гармидер ущух, кухарки в залі вже не було. «От і чудово!» – полегшено зітхнув король. «Викличте наступну доказчицю!» І, схилившись до королеви, він тихесенько прошепотів. «Люба, настала твоя черга влаштовувати перехресний допит, бо в мене голівонька болить». Білий кролик зашорхотів сувоєм. «Цікаво, кого вони зараз викличуть?» – почала бува гадати Аліса. «У них досі немає жодних доказів». Аж раптом, на її превеликий подив, кролик вигукнув своїм верескливим голоском. «Аліса!» Розділ 12. Свідчення Аліси. «Я тут!» – озвалася Аліса, забувши від хвилювання, що неабияк підросла за останні кілька хвилин, і так рвучко підхопилася зі свого місця, що зачепила подолом спідниці лаву присяжних. Лава перекинулась, і всі присяжні просто посипалися просто на голови решти присутніх. Аліса подумала, що присяжні нагадують їй рибок, які висипалися з акваріуму тиждень тому,
коли вона ненароком його перекинула. «Ой, Леле, вибачте, будь ласка!» Сполошилася Ліса і затято заповзялася згрібати небурак. Із голови їй ніяк не йшов акваріум, тож вона гадала, якщо не зібрати всіх присяжних і не всадовити на лаву негайно, то вони неодмінно загинуть. «Суд продовжить роботу лише після того, як усі присяжні повернуться на свої місця», – суворо проголосив король. «Я повторюю, всі, всі до єдиного», – наголосив він, пропалюючи очима Алісу. Аліса кинула оком на присяжних і помітила, що поспіхом кинула малюка Білі на лаву до гри дригу. Бідолаха сумовито тиліпав хвостиком, однак нічим не міг собі зарадити. Тож Аліса хутенько схопила його і розташувала як слід. Подумки ж вона зазначила. Хоч так, хоч сяк, яка різниця? Увесь цей суд цілковито безглуздий. Повернувшись на місця і трохи оговтавшись, присяжні знову похапали свої грифелі й дошки, що, бува, загубилися під час їхнього падіння, і відчайдушно заповзялися описувати такий химерний випадок. Лише Білі не поворухнувся. Він завмер, широко роззявив рота і втопив погляд у небі. Либо ніяк не міг прийти до тями. «Що тобі відомо про цю справу?» – запитав король. «Нічого», – чесно сказала Аліса. «Геть нічого?» – наполягав король. «А нічогісінько», – підтвердила Аліса. «Це надзвичайно важливо», – звернувся король до присяжних. Вони негайно кинулися писати, але несподівано втрутився кролик. «Ваша величність, ви маєте на увазі неважливо?» Він говорив дуже поштиво, проте водночас змовницьки ворушив вухами і підморгував. «Так-так», – закивав король, – «саме це я і збирався сказати. Неважливо. Звісно, неважливо». І він тихенько забурмотів сам до себе, ніби дослухаючись, що краще звучить. «Важливо, неважливо, неважливо, важливо». Присяжник запитав «важливо». Решта неважливо. Аліса стояла ні в сих, ні в тих, мовчки спостерігаючи за їхньою роботою. «Усе це не має значення», – думала вона. «Суцільне казна що?» Аж раптом король, який занотовував щось у великій книзі, вигукнув. «Тиша!» А тоді зиркнув у свої нотатки і прочитав. Правило 42. Кожен, чий зріст більший за милю, має негайно покинути залу. Усі присутні вп'ялись очима в Алісу. «Я ще не сягнула милі», – зазначила Аліса. «А вже ж сягнула», – заперечив король. «Ти заввишки 2 милі, ба навіть більше», – додала королева. «Нікуди я не піду», – заявила Аліса. «І взагалі, це не справжнє правило, ви його тільки-но вигадали». «Це найстаріше правило у книзі», – мовив король. «Чому ж воно тоді 42-ге?» – запитала Аліса. «Воно мусить бути першим». Король зблід і поспіхом згорнув книгу. «Обміркуйте своє рішення», – тихим тремтячим голосом наказав він присяжним. Білий кролик скочив зі свого місця. «Ваша величносте», – звернувся він, – «тут є інші докази». Тільки-но було знайдено один документ. «Що за документ?» – поцікавилася королева. «Я його не читав», – відповів кролик. «Та здається, це лист від підозрюваного до когось». «Звісно, до когось», – нетерпляче зауважив король. «Навряд чи він писав би листа нікому. Зазвичай так не робиться». «Кому він адресований?» – запитав хтось із присяжних. «Нікому», – стенув плечима кролик. «Принаймні, на звороті нічого не зазначено». Сказавши це, він розгорнув листа і додав. «Це навіть не лист, а вірші». «Рука підозрюваного?» – запитав інший присяжний. «Ні», – відповів кролик. «І це вже дуже підозріло». Присяжні розгубилися. «Отже, він підробив чиюсь руку», – вирішив король. Присяжні полегшено зітхнули. «Ваша величносте», – озвався Валет, – «я цього листа не писав, і вони нічого не доведуть. Там немає підпису». «Тим гірше», – скрушно похитав головою король. «Виходить, ти мав якийсь дурний намір,
бо інакше поставив би підпис, як усі чесні люди. Зала вибухнула оплесками. Вперше за весь день король виголосив щось розумне. «Провину доведено», – подала голос королева. «Голову?» «А от і ні», – вигукнула Аліса. «Ви ж навіть не знаєте, про що вірші». «Читай їх», – наказав король кроликові. Той начепив окуляри. «І з чого почати?» – запитав він. «Почни спочатку», – поважно відповів король. «І не спиняйся, допоки не сягнеш кінця. Лише тоді закінчуй». Запанувала лунка тиша, і от що прочитав білий кролик. Вони донесли, ніби ти в неї був. Порадили в нього спитати. Він гарний хлопчина, від неї почув. Шкода, не навчився веслувати. Він їм передав, ніби я не прибув. Проте це для них не новини. Та знаю про це, зби далеко сягнув тоді, хто б із вас взяв провину. Я дав їй одну, а вони йому дві. А ти дав нам три або більше. Та все повернулось від нього тобі, хоча було в мене раніше. Якби нас із нею, бува, затягли в оту цікавенну пригоду, звільнити усіх ми би точно змогли. Він дав би нам гарну нагоду. До того, як з'їхала з глузду вона, гармидер вчинив шебестями. Я думав, що ти, мов камінна стіна, між тими і з ним і між нами. Ти тільки про неї йому не кажи, що їх вона дуже любила. Секрет цей до віку в душі збережи. Нехай його візьме могила. «Це надзвичайно важливий доказ», – промовив король, задоволено потираючи руки. «Усе, що ми чули дотепер, дурничка порівняно з ним. Тож наразі прошу присяжних обміркувати своє…» Та Аліса не дозволила йому договорити. «Якщо бодай хтось із них розтлумачить мені, про що йдеться у цих віршах, я подарую йому 6 пенсів», – обурено вигукнула вона. Протягом останніх кількох хвилин Аліса стала ще вищою, тому геть забула про колишній переляк. Як на мене, вони не мають сенсу. Присяжні тут таки занотували. Вона запевняє, що вони не мають сенсу. Проте жоден із них не спробував розтлумачити вірші. «Якщо вони дійсно не мають сенсу, – озвався король, – це тільки на краще. Можна не длубатись над їхнім тлумаченням. Утім…» Він поклав вірші собі на коліна, зиркнув на них одним оком і поважно мовив. «Утім, я, либонь, можу дещо пояснити. Не навчився веслувати». І, розвернувшись до Валета, поцікавився. «Адже ти не вмієш веслувати, геш?» Валет скрушно похитав головою. «Ані трішечки. А що тут дивного? Він же був паперовим». «Егеш!» Пробурмотів король і знову схилився над віршами. «Це для них не новини. Цей рядок, звісно ж, про присяжних. Я дав їй одну, а вони йому дві. То он, що він зробив із калачами?» «Але ж там написано, що все повернулось від нього тобі», – зауважила Аліса. «Ну, звісно, повернулося», – вигукнув король, переможено тицяючи пальцем у бік тарелі з калачами, що стояла на столі. «Вочевидь, саме так». «До того, як з'їхала з глузду вона», – пробурмотів він і глипнув на королеву. «Хіба колись ти з'їжджала з глузду, другесенька?» «Ну що ти мелеш жодного разу?» – обурено відповіла королева і тут таки пожбурила каламар у малюка Білі. Небурака покинув, бува, писати на дошці пальцем, бо помітив, що палець для цього не надто придатний. Однак тепер він мерщій заповзявся писати знову, вмочивши пучки в чорнила, які стікали йому з писка. «Гармидер вчинив шебестями», – прочитав король і знову скосив очі на королеву. «Хіба ти маєш звичку влаштовувати гармидер та ще й бестями, любонько?» «Ніколи такого не було», – заявила королева, а тоді раптово почервоніла, як буряк, і заверещала, тицяючи тремтячим пальцем у бідолашку Біллі. «Голову геть! Голову геть!» «Ясно, ясно», – всміхнувся король. «Ти не репетуєш бестями, а доводиш до бестями». Він вдоволено роззирнувся, проте в залі панувала мертва тиша. «Це каламбур такий», – весело додав король. І тоді всі присутні захихотіли.
Нехай присяжні нарешті ухвалять рішення, винен він чи ні, промовив король, далебів 20 за сьогодні. Ні, вирискнула королева, спершу вирок, а винен він чи ні, потім розберемося. Дурниці, голосно озвалася Ліса, як таке може зайти в голову? Стулипельку, залементувала королева, бурякуючи ще дужче. І не сподівайтеся, заявила Аліса. «Голову геть!» – заволала тупочучи ногами королева. Ніхто не поворушився. «Хто вас боїться?» – гмикнула Аліса. Вона вже досягла свого звичного зросту. «Ви лише колода карт!» Цієї ж миті всі карти здійнялись у повітря і полетіли Алісі в обличчя. Вона зойкнула чи то перелякано, чи то обурено і замахала руками, відбиваючись. Аж раптом помітила, що лежить на березі, поклавши голову на коліна сестрі. А та лагідно прибирає її з обличчя сухе листя, що злетіло з дерева. «Алісо, дорогенька, прокинься!» – прошепотіла сестра. «Ну ти й сонько!» «Мені такий чудернацький сон наснився!» – промовила Аліса і розповіла сестрі все, що запам'ятала про свої нещодавні пригоди. А коли вона закінчила свою оповідь, сестра поцілувала її та сказала: «Дійсно, дуже цікавий сон. А тепер біжи мерщій додому, бо запізнишся до вечірнього чаю». Аліса скочила на ноги і помчала, а поки мчала, повсякчас думала про свій чарівний сон. Тим часом її сестра сиділа на березі, милувалася призахідним сонцем і думку гадала про свою крихітку Алісу та її пригоди. Невдовзі вона задрімала і побачила Алісу. Маленькі рученята знову оповили її коліна, а величезні очі подивилися знизу вгору зачудовано. Вона почула Алісин голос і побачила, як та смикає головою, відкидаючи з чола неслухняний чубчик, що наполегливо спадав на очі. Вона прислухалася. Навколо все завирувало. І чудернацькі істоти, що снились Алісі, оточили її. Висока трава під її ногами зашурхотіла. Це промчав повз білий кролик. У ставочку неподалік із плюскотом пропливла нажахана миша. Долинув дзвін посуду. Вочевидь, березневий заєць знову частував приятелів нескінченним чаєм. Королева пронизливо заверещала: «Голову геть!» На колінах у герцогині розічхалося немовля, а довкола зі свистом полетіли тарілки та блюдечка. І знову повітря сповнилось криками грифона, рипінням грифеля по дошці, вереском придушеної свинки і риданнями бідолашної ніби до черепахи. Отак вона й сиділа, заплющивши очі і уявляючи, що також потрапила до диву краю. Хоча, напевне, знала, варто їй розклепити повіки, і все знову стане цілком звичним. І виявиться, що то вітер шурхотить у траві, хвилює ставочок і розхитує очерети. Дзвін посуду обернеться дзвоником на шиї вівці, вереск королеви – голосом пастушка, квиління немовляти і грифонів крик – гамором у господі, а сумовиті пісні нібито черепахи – віддаленим муканням корів. Нарешті вона уявила, як її маленька сестричка подорослішала і, зберігши тепло в душі і любов у серці, збирає довкола купи малюків, аби розповідати їм неймовірні казки. Можливо, вона відкриє їм свій дивокрай і, перейнявшись їхніми радощами та хвилюваннями, пригадає своє щасливе дитинство. Кінець.